Сумський міський голова Олександр Лисенко звітує перед громадою по діяльності за 2022 рік. Зауважує, вся громада мала неабияке випробування, але попри всі складнощі фінішували з незначним недовиконанням бюджету. Головний меседж 2021 року – те, що ми по багатьом галузям побудували фундамент. Сьогодні виконання бюджету 2021 року, виконання робіт 2021 році, вони стали тим базисом, який став фундаментом для роботи в 2022 році, коли ми були в оточенні, коли ми не могли виконувати деякі роботи, коли 590 постанову Кабінету міністрів нам заборонили капітальні видатки, а у нас це було зроблено. Це можна сказати і по дорогам, це можна сказати по інфраструктурі, по тротуарам, це можна сказати по комунікаціям, тому що ми встигли багато чого зробити, в тому числі в освіті, в медицині. Ми забезпечили галузі таким чином, що вони в цьому році змогли, навіть без додаткових виконання ремонтів, вони змогли підтримати свої галузі на відповідному потрібному рівні надання послуг. Наступний фінансовий рік буде непростим, зазначає Олександр Лисенко. Тож бюджет наступного року здебільшого буде направлений у першу чергу на безпеку, армію, оборону та, по-друге, на соціальну сферу. Перші скорочення у нас вже відбуваються. Ми вже провели сьогодні оптимізацію двох департаментів. Плануємо ще, можу зараз розкрити, це не є секретом. Ми готуємо також оптимізацію ще декількох підрозділів Сумської міської ради. Дійсно, скорочення буде. Кількість скорочень, це плануємо, це мінімум 10% скорочення від цього апарату. Яким чином це буде відбуватися, залежить багато в чому це від прийняття рішення депутатським корпусом, тому що наші пропозиції завжди йдуть на сесію. Серед депутатів бачу порозуміння даної ситуації, і я думаю, що ми будемо в цьому плані рухатися. Головне, що я наголошую на тому, щоб це було ефективно, щоб скорочення не приводили до того, що якийсь напрямок буде оголений, і, можливо, якісь напрямки не будуть так працювати, як потрібно. Сьогодні ми кажемо про ефективність роботи відділів і управління, яке пов'язане з безпекою і обороною. Це створення нового управління муніципальної безпеки, яке об'єднує в собі ДСНС і співпрацю з правоохоронними і органами правопорядку і з військовими. Цей напрямок дуже важливий. Дійсно, ми сьогодні бачимо, що бізнесу складно. Але для цього ми приймаємо рішення про відтермінування відповідних сплат, звернення до податкової щодо зменшення навантаження податкового. Наші місцеві податки ми також оптимізуємо. Цим ми можемо допомогти. Саме безпосередньо закупівлю генераторів ми поки що не допомагаємо, тому що ми робимо це для шкіл, для садочків, для соціальних наших структур. Це в першу чергу. Якщо потрібна допомога, ми можемо розглядати тільки допомогу при особистому зверненні якомусь підприємству, якщо вони звертаються. Серед великих підприємств ми працюємо, тому що розуміємо, що це великі колективи. Але також не все залежить від нас, тому що, на жаль, ми не включаємо і не виключаємо. Не вмикаємо і не вимикаємо. Але ми можемо розглядати можливість переналаштування систем постачання електроенергії разом з нашим комунальним підприємством «Обленерго працює», щоб це було справедливо. Якщо у одних є світло, то повинен бути графік, щоб в даний час не було у інших. Потім змінюється система пропорційно. Не може так бути, що на одній вулиці є світло, на іншій постійно немає, а на іншій одній постійно є. От над цим ми працюємо, над справедливістю. У зв'язку з непростою ситуацією з енергозабезпеченням онлайн-навчання проводити все складніше. Тож в школах поступово модернізують укриття і забезпечують генераторами і всім необхідним для роботи у стандартному режимі. У нас по багатьох школах завершується будівництво захисних споруд, об'єктів укриття. І там, де вже ми на стадії завершення, де вже можна користуватися, де вже відповідні попередні висновки будівельних організацій і структур, які приймають в експлуатацію, є, ми там здійснюємо вже більш змішану, ніж онлайн-систему. У нас майже вже всі школи ходять 3 рази на тиждень на навчання. Деякі школи вже повністю ходять на навчання. Я не буду казати поки що які, тому що тут відповідальність і директорів, і саме управління освіти. Але ми рухаємося до того, щоб ми в наступному році, ми в лютому місяці, мали можливість в усіх школах проводити навчання офлайн.
Енергетики щоденно працюють над стабілізацією енергосистеми, та ситуація залишається складною. Міська влада вже розробила компенсаторний механізм для громадян, що купуватимуть електрогенератори для живлення під'їздів багатоповерхівок. Сьогодні у нас та програма, яка існує, це допомога мешканцям, сумчанам, громаді, саме в обслуговуванні тих приміщень, надані послуг по опаленню, де люди проживають, тобто в будинках. Якщо у вас є старші будинки, ОСББ, можливо, повноважена особа, або просто колектив зібрався і купив на свій під'їзд, на свій будинок генератор, ми 50% вартості генератора відшкодовуємо. На це ми виділили вже перші 1,5 мільйона, і зараз чекаємо звернення і будемо цю суму вже збільшувати, якщо буде потрібно. Запаси є у всіх лікарнях. По-перше, генератори є у всіх лікарнях, по-друге, і не один, і також запас палива. Запас палива є на тиждень. І резерв на місяць. В лікарні на тиждень і в нас резерв на місяць для них. Ми централізовано закупили, централізовано його зберігаємо в відповідному місці. Це, не буду казати скільки, це десятки тонн диспалива і бензину. Олександр Лисенко не малює райдужних прогнозів на майбутній фінансовий рік. Але бюджет детально пропрацьований, збалансований і одностайністю голосів прийнятий депутатським корпусом. А значить, є всі шанси встояти.